Кілька сотень людей та барикади під ворітьми столичного заводу АТЕК. Представники полку Азов та національного корпусу вже кілька годин не випускають звідти спецпризначенців. Люди в масках вдерлися до нашого приміщення. Без санкцій, без вказівок, без якихось документів. Ми не знаємо, хто вони, ми не знаємо, що вони і звідки вони взялися. Почалося все о 7 ранку. У приміщення, яке займає полк Азов та нацкорпус, увірвалися озброєні правоохоронці та чоловіки в цивільному. Скрутили усіх, хто був всередині, і почали проводити обшук. Вламували дуже двері, неізвісні з автоматами. В дуже матерному виді нам приказували лежати в полк. Поставили під оружие, положили лицом вниз. Я попросився в туалет, ну і, коротше, вони як-то там где-то мене потеряли, я успів вийти. На територію заводу нікого не пускають, але, дочекавшись свого лідера, невеличка частина націоналістів таки проривається всередину. Блокада триває кілька годин. Правоохоронці покидають територію заводу під свист та крики. А один із прихильників нацкорпусу погрожує поліцейським фалоімітатором. Пацани, от цей хуйня, от цей хуйня, по губам. Коли правоохоронці залишили територію, азовці взялися рахувати збитки. Ну, вломан замок, відкована двері, то всім полосі не відбувається. Кажуть, зникли документи, особисті речі та навіть бойові нагороди азовців. Я думаю, що це провокація. Величезна купа цих людей не знайшла рівним рахунком нічого незаконного. Тільки покрала особисті речі, жодних гранат, зброї і тому подібних речей знайдено не було. У поліції натомість кажуть, на території заводу відбувся санкціонований обшук. Розслідують справу про незаконне заволодіння майном. Співробітники Національної поліції проводять перевірку фактів можливого заволодіння майном ПрАТ АТЕК на загальну суму понад 54 мільйони гривень. Рекрутингова база полку Азов вже відновила свою роботу. Активісти називають її своїм домом і запевняють, у разі потреби захищатимуть територію до останнього. Якщо доведеться, то навіть зі зброєю у руках.